вчора вже вживали. Це нічого не дало. Скажіть, будь ласка, а чому не з'являються представники прокуратури? Ну, ми розуміємо, що вони в схемі, значить. Якщо вони не з'являються, значить вони не зацікавлені цією проблемою. Нас це теж дуже цікавить, чому їх немає. У нас є відділ протидії корупції. Де його відділу, який так звітував про свої великі досягнення, нещодавно ми в пресі читали. Де він тут? Хіба корупції тут немає? Чому директора звільнили наприкінці учбового року? Це не було, якщо вона така погана, це не могло до вересня почекати. Чому наприкінці року звільняють в кінці робочого дня директора? З яких причин? Ми не почули відповіді ні від ректора, ні від адміністрації, ні від кого ми не почули про це відповіді. Зараз що ви будете робити? Ми будемо продовжувати протестні дії, хочемо будемо звертатися до прокурора. Ну, бачите, зараз дуже багато чому сьогодні, а відповіді немає. І зараз люди будуть йти до прокуратури. Ми так, з ними. Так. Так, почти журналіст, работница пресс-службы Дарья. Итак, сегодня и здесь я, Подлесный Юрий Иванович, заместитель городского головы, нахожусь на своем рабочем месте, и стало быть, те заявления, которые я сейчас делаю, являются заявлениями службовой особы, органами местного самоуправления. Так вот, я, як службова особа органів місцевого самоврядування, як заступник Слов'янського міського голови, з відома і за дорученням Слов'янського міського голови, підкреслюю, за дорученням, я роблю наступну заяву. Перше. Слов'янська міська рада зараз буде усіма законними способами підтримувати Плахову Тетяну Миколаївну, директора вашого навчального закладу. Друге. Слов'янська міська рада у особі міського голови готова займатися налагодженням діалогу між усіма зацікавленими сторонами. І з цього діалогу ми, звичайно, не будемо виключати і ректорат Луганського аграрного університету. Ми розуміємо, які правовідносини склалися між вашим навчальним закладом і Луганським аграрним університетом. І ми сподіваємося на те, що у нас не буде гри в одні ворота, у нас буде продуктивний діалог. І останнє. Ми зацікавлені у тому, щоб аграрний технікум, Слов'янський аграрний технікум, вибачте, я неправильно назвав, але так його знають у місті, щоб ваш аграрний технікум продовжував працювати у нашому місті і продовжував давати якісну освіту вашим студентам, нашим дітям. На цьому все. Ну, а далі вже ми до бюрократії приступаємо. Чого ми ще? Я от не сказала на нараді, але ректор університету затіяв на базі коледжу створювати якийсь донецький центр Донбас-Україна. Він планує змінювати організаційно-правову форму господарювання на коледжі, на нашому. Як він нам сказав, що майно їхнє, а колектив каже, хай йде, а я тоді буду приймати тих, хто там нравиться, хто не нравиться. Тобто нас дуже безпокоює, що які дії чи будуть, якщо будуть їх погоджувати, то зверніть увагу, що нас дуже лякає, технікума нема, ми розуміємо, там розвивається країна, ми не проти інтересів країни, але ж не в ущерб коледжу. Тут питання таке, ми можемо діяти тільки опосередковано, це звичайно, бо... Але до погодження чи щось зверніть увагу, що така, все-таки... вами є у цієї людини такі. Так, я буду мати це на увазі, я це донесу до міського голови, крім того, і ви завтра теж скажете це міському голові. Ми завтра, десь так до 8 години, ми, Алла Миколаївна, будемо на зв'язку, ми з вами погодимо тоді час зустрічі, і з міським головою під'їдемо туди до вас, і там зустрінемося, поговоримо іще. До тих пір, як ми зустрінемося, треба вам максимально сформулювати ті вимоги, з якими слід звертатися до прокуратури, до поліції, до ректорату в кінці кінців, ну а звичайно і до органів управління освітою, тобто департамент освіти, міністерство освіти. Це все дуже важливо і дуже важливо, щоб ці вимоги вони були виваженими і юридично обґрунтованими. Щодо звернення до президента України, так звичайно це абсолютно нормальний крок.
Тільки тут треба зважати на те, що у нас все-таки країна демократична, такі звернення періодично, не те, що періодично, а дуже часто записуються. І, на жаль, вони часто тонуть у хвилі інших подібних звернень. Тобто, треба абсолютно кожен крок підкріпляти паперовим матеріалом. Це обов'язково. Для того, щоб, якщо справа дійде таки, нова справа дійде до суду, щоб тоді було про що говорити в суді. Щоб на кожен аргумент був контраргумент. Ну, як щоб просто репліка. 8 звернень до Міністерства освіти з питань діяльності ректора. Залишились без відповіді. Взагалі без відповіді. Угу. Тобто, щоб ви розуміли, що ми не сиділи, що ми там сиділи, вчора придумали і прийшли. Але самі звернення у вас є? Це є, вже... є, навіть не із описом вкладення, я вже відправляю, щоб підтвердити, що звертались. Головний розпорядник, от якась така імпотентність Міністерства освіти, у ректору, чи все дозволеність, чи ми вже не розуміємо, що це. І ми пишемо досить аргументовано з доказами, з його незаконними діями, з доказами незаконних дій. Надайте оцінку, наскільки законне погодження передачі землі рейдеру. Нема відповіді. Надайте оцінку, відже ректор ще що робить. Він уплаховує і забирає довіреність. Повноваження все менше і менше. Ми звертаємося до міністерства. Уплаховує і виставити під загрозу виконання рішення суду. Він же і це ще зробив ректор, що вона суд виграла. А виконати рішення суду, ми приходимо в юстицію, а він за два дні до того, як виграли суд, забирав неї право звертатись до державних органів з рішенням виконання рішення суду. Прямо це і забирав. Ми приходимо, юстиція вже сидить і каже, а в неї права нема. Пишемо до Міністерства освіти, як до розпорядника. Жодної відповіді. Оце чому ми, щоб ви розуміли, чому ми кипимо. Ми дуже довго були толерантними, ми педагогічний колектив, ми не забастовщики, ми дуже виважені. І нам здається, що закон працює, бо ми законопослушні. І коли ми направляємо листа, ми чекаємо, що нам, ну, як мінімум, згідно закону про звернення, відповідь дадуть. Але нам її в основному не дають. От чому ми закипимо? Надо, кстати говоря, перечитати требування закону України про звернення. И посмотреть, там есть некоторые исключения, которые касаются учебных заведений и закладов охраны здоровья. Вот нужно внимательно почитать и направить листа, еще одного листа, и с вимогою дати відповідь на попереднє звернення. Уже після цього в судовому порядку такі речі розглядаються. Я зараз отримував еще одне доручення міського голови, доручення у... якнайшвидшому порядку розмістити наше звернення, точніше там це не звернення, розмістити матеріал на міському сайті у підтримку від імені міського голови. Тобто, ну, я не гарантую, що я це зроблю за 5 хвилин, просто тут текст повинен бути виваженим і досить дієвим. Зараз мені матеріал у вашу підтримку на сайті міської ради. Я тоді дуже вас попрошу, щоб ви хто якими соцмережами користується, розігнали цей матеріал з посиланням на сайт міської ради. Як тільки розмістимо, Галина Миколаївна, я вам скажу тоді зразу, добре? Дуже велика доказова база, тому що ми... Я зараз декларативну заяву роблю, тому зараз якісь подробиці навпаки можуть зашкодити цій заяві. Ви сказали, що ми не вірим. Вона завжди каже, дайте закон. Це закон чи ні? Адже ректор що робить? Він на плаху відкрив уже кримінальну справу одну, дві догани, і він постійно її контролює з одного боку. Пише постійно листи, що ти повинна виконувати закон. По закону вона не має права його запустити. Вона пише, дайте мені, будь ласка, ми не проти, хай сідають, якщо це можливо. Але чи відповідаємо тоді ліцензійним вимогам? У нас же ж є ліцензійні вимоги, що ж вони сядуть? А ми студентів не наберемо, ліцензію не підкривуємо. Він ставить ректор своїми діями, він під загрозу зустави існування не тільки коледжу, а навіть університету, бо не університет не пройде. Ну, я розумію. Ми от недавно зіткнулися, до речі... А ми можемо розповісти це. От у минулому році ми зіткнулися з такою ситуацією. Ми у авіаколеджу попросили, щоб вони нам передали свій спортивний зал. Так. І вони і не проти, але ліцензійні вимоги такі, що якщо вони оцей єдиний зал нам віддають, то у них під загрозою ліцензія. Це дуже, дуже важливо. Дуже важливо. Це формальні ознаки, за якими просто будь-який навчальний заклад... Плахова направила... Яким повинен відповідати навчальний заклад? Так, розумієте, приємно чути, що розуміють. Плахова звертається до Міністерства освіти.
що мені потрапив такий ректор, вимагає 42 аудиторії віддати. Я не буду відповідати ліцензійним вимогам. Надайте мені відповідь, наскільки законні дії ректора. Якщо законні, то є процедура виконати. Вона нічого не просила, так? Так. Вона нічого, вона тільки дайте. Вони колотили, кримінальну справу відкрили, виговор один, виговор другий, щоб не спрашувала. Слава Богу, вмішалася Королевська Наталія Юріївна і ініціювала, хоч вона достукалася в міністерстві, був круглий стіл в міністерстві, на якому прийняли рішення, що не взяти так голословно приймати рішення ректора, повинна бути створена комісія, яка проведе обстеження коледжу, і які наслідки для навчальних закладів обох, не одного, обох, ліцензійним вимогам, сертифікації, і це дослідження провели. Вони приїхали комісії, провели. За наслідками комісії було видно, що вони не поміщаються. Але вони пишуть у висновках собі. Були представники якості освіти державний Київ, були представники Міністерства освіти. Ми думали, все добре, люди адекватні, розуміють, що хтось їм внушив. Навчальні раді в п'ятницю роблять заяву. В общежитті живуть жильці, а вони прописані взагалі-то. А ректор каже, там живуть жильці, ми їх виселимо, 20 чоловік, договори, нам 20 кімнат буде, ми їх виганемо. А паспортний режим, хто не стає відповідальність, ну ладно, бог з ним, ми їх виселимо. Далі каже, та там 10 аудиторій, ми сядемо, в 3 зміни будемо займатися, буде добре. Тобто він все ігнорує, що тільки можливо, і Міністерство освіти мовчить. А порушення явно ми бачимо, оце, що нас визнутило. В зв'язку з тим, що Плахова задає законне питання, вона не перевищує повноважень, вона несе відповідальність за те, що колектив не буде постраждав, 3 зміни звільняти, як нам працювати, але вона відповідальна за це. Плюс буде, через год у нас ліцензійні вимоги, а із-за тих 3 квадратних метрів ми не підтвердимо все. Плахова задає законне питання за цієї звільнення. Ще раз. Написали, Плахової вже нема, а писатиме новий, якого назначив ректор. Чи є бажання цього директора нового писати вам таке звернення? Прокопенко, як такий сип, якого ми не знаємо. Є трудовий колектив, він трудового колективу пишеть. Ви розумієте, я до чого підвожу, що зробив ректор? А тепер питань нема. Тепер можна новому ректору, новому директору коледжу, якого назначили, а він може вже і не заперечує. Знаєте що, то давайте, повернемося до закону про звернення громадян. Якщо, якщо дивитися просто... Вони сьогодні там комісію роблять умови, мене, щоб я не зненавиділа, нас двох увольняють. Якщо просто формально дивитися на процедуру, то лист директора – це той лист, який 30 днів розглядається. А якщо дивитися на колективне звернення громадян, то це вже інша справа. Тут вже набагато коротші сроки, набагато більш вагомий цей лист. Тобто листи трудового колективу для нас є більш важливими, ніж листи одноосібно підписані керівником. Зараз із фінансуванням, з казначейством будуть проблеми. Це все буде нагромаджуватися. Ще одна проблема. У червні люди повинні бути попереджені про своє піднавантаження на вересень. Так, так. Це також ми не розуміємо, як нам навіть діяти. У мене ще, я добавлю вам, що ще за один день керування новою особою, новою Прокопенко, який прийшов, вони видали наказ, прийняли людину на роботу, не повідомивши податкові органи. Штраф на навчальний заклад 96 тисяч гривень уже вчорашнім наказом. Крім того, на Прокопенко особисто 8500. Друге, вони звільнили людину 4.06, неважливо, Влахову, неважливо, але звільнили людину, працівника, не виплативши в день звільнення належні компенсаційні виплати. 8500 штраф на навчальний заклад. Проблема в тому, я ж головний бухгалтер, мені разом з ним за це розраховуватись. Понімаєте, в чому? Що вони зробили? За один день. Я розумію, не витримано. Вони вам ще що хочуть робити? Так, процедура не витримана. Ну, навіть не процедура, тут не... Законодавство порушене, податкове. Тут не в трудовому кодексі справа, а саме у податковому законодавстві, правда. Тобто, от один день, я головний бухгалтер, я вже сама, я утром шла, я вже у вулиці. Ну, ви пойміть мене, я можна з людям, я розвинули так, я взагалі в шоці. І вони постійно обливають мене, мені вже я устала оправдуватися, що я не ворую, я не краду, вже устала, я не... Ти воруєш, ти зараз ініціюємо, накажемо, посадимо, лицо при цьому колективі каже, ми тебе посадимо, ти ще по судах будеш вертати, ти ще збитки нанесла. Люди мені кажуть при всіх, мені вже, я прийшла до моєї плакала, мені скоро вчора визнали, що я не стала оформляти больничний, бо не хочу колектив просити. Вони представте, що роблять, тобто у них мета, а тепер що за мета? Вони ініціюють.
будуть мене відсторонювати на час якогось розслідування. Це вчора вже наказ виданий, просто не знаю, чи не встигли вручити, але думаю, зараз мені вручать. Мене відсторонюють, я головний бухгалтер, я ж мошенниця, по їхньому мнению. Вони будуть проводити і залучають всі в мене документи, вилучають. Будуть проводити якесь там розслідування, і на нас плахо відкривають і сказали, іще три кримінальні справи. І не отут в вашому, каже, як він, ярмарка, колхозна ярмарка в Слав'янській, люди будуть серйозно вами. Це на камеру він стоїть, каже, не боїться. Хто йому такі бонуси дає людині такі речі казати? Хто він такий? Ну, якщо він реально це каже, він або психічно нормальна людина, ну вже, ну, якщо він, ну правда, це, ну нормальна людина такі речі не побоюється казати, якщо вони там щось даже думають. От що роблять, чому плакала, вчора пішла розплакалася. І люди, вони що хочуть, роблять, усі їм отак нас полюлюкують, чого ми, нам кажуть по закону, по закону, по закону. А людина, що хоче, робить не по закону. І коли ми кажемо, не по закону, а він каже, так, ідіть в суд оправдуйтесь. Півтора, каже, года будете судитись, ми за цей час зробимо, що нам треба. А Плахова хай відстановиться, а я не буду виконувати рішення суду. Людина це каже. Каже? Він нюхана цей колокольчик. Він неадекват. 4 червня. Яким числом був призначений? 4 червня. В один день. Я кажу, як може бути два керівника в один день, що ми робимо? 15.05 вручили приказ. 16.05 прийшли, закрили її в кабінеті. Ми не могли прорватися до неї. Ні юриста не пустили, нікого. Вони її поки печатку прийшли до мене виривати цю печатку, треба.